Одяги мушлю. Не хочу. Мало чого ти не хочеш. Я кажу, вдягай. Навіщо? Вона мені не подобається. Що? Не подобається? Вона ж така гарна. Подивіться, яка вона гарна. Вам подобається? Так. І мені подобається. Всім подобається. Вдягай, носи. Подивіться, сонце пече. А мені не пече. Як не пече? Як не пече? Іди сюди. Скажи мені, будь ласка, пече тобі сонечко? Пече. Ангел. Ви ж подивіться, ангел. Моя ти хороша. Ну, всім нормальним діткам пече. Вдягай мушлю і досить зі мною сперечатися. Ви дасте нам нормально в Грузі грати? Мушлі, башки, ти заважаєш вільно рухатись. Одягніть мушлі! Співає? Ні. А вам хтось співає? Ні.
справа. Заборгованості немає. А де ваша рапанка-шаманка? Стрибайте! Дозвольте все ж таки я. Бо знову до бійки дійде. Можливо, наша шановна пані шаманка. А де шаманка? Де нема? Можливо, наш поважний посол зовнішньої комунікації з драконом. Де вона? А давайте спробуємо пошукати, дітки. Підключаємося до цієї цікавої гри. Пані шаманка, ви де? Один, два, три. Ку-ку! Пані шаманка, ви де? Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку, пані шаманка! Ку-ку! Пані шаманка, ку-ку! Благай! Де шаманка? Вона вийшла у море 2 дні тому. Що? Почалося.
душив мене. Заходи сонця змінювалися світанком, і в мене народилася дитина. Дитина, дракон. Самого дня його народження я знала, що чекає на мою дитину, бо інакше дітей страчували, аби вони не вносили сладкість в основи світобудови. І кожної ночі моє дитя плекало на мене. Мамо, мамо! А я лишалася осторонь. А він просто хотів почути колискову і відчути стукіт мого серця. Мій син зростав, потужні окрила так само. І коли хтось із дітей в поселенні плакав, а його мати намагалася заспівати йому колискову, він сполохувався, летів на спів, аби відчути материнську ласку, як найвищий прояв любові. А люди лякалися примарів дракона і хотіли знищити його. Мій син зростав, і потужні окрила так само, і я вже не була здатна його стримувати. А думка про те, що його намагаються знищити, вбивала мене. І одного дня я наважилася. Всім мешканцям нашого поселення я нагадую про своє коріння віщунів. Я бачила сон. Я знаю, як нам всім позбутися примари дракона. Не знищуйте інакших дітей. Віддавайте йому. І не співайте більше колискових. А я беру на себе обов'язок відправляти дітей до великих гір самотності, де він пообіцяв оселитися. І він лишить нас у спокій. Але ми не боїмося зустрічі з драконом. Наші пращі рвою, великою і порожнечою, металевого шолому. Тільки дочекаємося зустрічі з ним. Ми знаємо, що робити. Але спочатку вам потрібно зустрітися зі своїми страхами та упередженнями. Що? Страхи? Які упередження? Ми безстрашні і уперті не вважаємо сантименти. Крок уперед! Болюваю за вас. Ти за ним я устрігла меч, грець і пара, і все.
можна повторювати, що бавитись без шолома – це небезпечно. Він важкий. Важкий. Всім не важкий, є важкий. Тренуйся, щоб він важким не був. Ось я тренуюся. Одягни шолом. Море пілюється раз, море пілюється два, море пілюється три, розсадлі гура на місце Мені 8 років.
Мені 19 років. Мені подобається виступати на сцені. Браво! Браво!